Бажай. Сьогодні в нас огляд мотоцикла Біговел Техно-К, колір червоно-жовтий. Але перше я покінчу. Призначений для дітей від 2 років. Але перше я їхати. Дай Юлі вам, дай. Але це нога не підкахається. Кені живейки. Кен. Кен. А тепер я. Ти вже Купляли для дитини 2 роки та 4 роки. все. А тепер я. Ну це я. А ти вже висілась. Як бачимо, для дитини 2 роки нормально підходить вже. Няньку купляв тьотям. Піп-піп. Я сам. Піп-піп. Давай їдь. Я потримаю. Я вас. Піп. Оу! Не получається? А, ну, Юль, ти вже хотіла збати. Тепер їхати. Ну, тепер їхати. Тепер їхати. Тепер їхати. Підписуйтесь на наш YouTube канал. Тут ми знімаємо відеоогляди на популярні товари, дитячі іграшки, техніку, електроніку та багато іншого. Також проводимо акції, розіграші, різні лотереї.